І до Ужгорода їхати не треба. В Івано-Франківську побільшало сакур. 20 саджанців висадили у парку Шевченка. Втім, найголовніше, що це зробили з ініціативи та за кошти самих франківців. А все тому, що люди перейнялися вандалізмом. Раніше невідомі понищили тут частину сакур, які подарувало місту японське консульство. Відтак франківці згуртувалися у соцмережі і за власні кошти купили нові дерева. Ціна одного саджанця – 250 гривень. Мешканці кажуть, що таких грошей для окраси міста не шкода. Мені подобається те, що воно гарним цвітом, цвіточить. Ми вирішили з донечкою подарувати місту дві сакури. Дуже любимо наше місто. І хочемо якусь пам'ять залишити в цьому місті про нас. Самі саджанці морозостійкі, тому ідеально підходять до нашого клімату. До речі, самі дерева не з Японії, а з Прикарпаття. Їх ініціатори акції придбали у різних розсадниках області, зокрема в Косівському і Тисменницькому районах. І зараз я знайшов ще один питомник в долині. Тобто при бажанні ми зможемо ще докупити саджанців, бо насправді не так просто знайти саджанці сакури. Їх буквально там 10, там 5. Вони особливі, тому що вони привиті на дикі черешні. Вони не бояться морозів і вони можуть пережити нашу зиму запросто. А от з лопатами і матеріалами для посадки допомогли працівники парку. Комунальники зізнаються, вражені, що свідомі мешканці власними силами допомагають відновлювати збитки. Кожна сакура висаджена якоюсь окремою людиною, чи це якась фірма подарувала, чи це якась фізична особа. Дуже приємно, що не байдуже наше місто, що не байдуже наші громадські місця для людей, що не долучаються. До речі, біля кожного деревця планують встановити ще й таблички з японськими афоризмами або висловами відомих франківців. А після цього оновлену алею сакур урочисто відкриють. Церемонія відбудеться 24 травня. На неї завітають особисто японські дипломати. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.